Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 січня. Сьогодні у випуску. Якою бути еспланаді? Пропозиції містян прийматимуть до кінця січня. Україна посилила контроль при в'їзді на свою територію. Як відтепер працюють пункти пропуску на Сумщині? Дружба із символом року. У Сумах відкрили перший в Україні клуб юних кінологів. Якою бути еспланаді? У Сумах оголосили початок громадських слухань проєкту детального плану територій між вулицею Харківською та проспектом Лужпи. Пропозиції містян прийматимуть до кінця січня. Потім проєкт буде винесено на розгляд містобудівної ради. Брифінг міського управління архітектури – це публічна заява про початок громадських слухань. За словами головного архітектора міста, проєкт детального плану території вже розроблений. З ним можна ознайомитися і залишити свої пропозиції та зауваження. З проєктної документації можна ознайомитися на Воскресенській 8А, тобто в управлінні архітектури та містобудування. Вони будуть вивішені на стендах і документація в повному обсязі, тобто також знаходиться в управлінні. Якщо буде бажання, приходьте, знайомлюйтесь і будемо приймати всі пропозиції, які будуть надходити. Втім, враховуватися будуть не всі побажання, попереджають в управлінні архітектури. Якою бути еспланаді мають вирішувати насамперед ті, хто пов'язаний з цією частиною міста. У нас є демонстраційний матеріал, щоб всі бачили, яка територія охоплюється. Це проспект Лужпи, вулиця Івана Сірка, вулиця Харківська. Саме ці мешканці, юридичні особи, яких знаходяться тут, відповідні об'єкти можуть надавати. Тобто, коли будуть надходити пропозиції від мешканців міста, не пов'язані з цією територією, там других районів вулиці Курської, Роменської, вони будуть реєструватися, але їх пропозиції можуть бути не враховані. Робота над проєктом детального плану проведена серйозно, переконує його головний розробник. Тут вирішується жилищно-общественний центр, який для міста десь приблизно дає 150 тисяч квадратних метрів общей площі квартир. Далі – общественні учреждения дополнительні для общественного центру і для району 7А і 7Б. Рішення транспортної проблеми, автостоянки для жителів цього району. Сумніви щодо якості розробленого проєкту висловлює депутат міської ради Дмитро Лантушенко. Говорить, в управліннях Держслужби з надзвичайних ситуацій, Держпродспоживспілки, а також в обласному департаменті екології відмовились погоджувати план, бо той має суттєві недоліки. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день жодних власне, вимог не було враховано від департаментів цих трьох. І на містобудівну раду проєкт Олександра Ісаковича буде виходити в тому вигляді з мінімум трьома запереченнями уповноважених структурних підрозділів, які чітко зазначають про незаконність і неможливість будівництва в таких-то рамках і в таких-то можливостях. В міському управлінні архітектури сподіваються, що автори проєкту усунуть всі недоліки до кінця січня. Зокрема, громадськість пропонує допустити на містобудівну раду кілька проєктів детального плану замість одного. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Нацбезпека починається з кордону. З 1 січня 2018 року Україна посилила контроль при в'їзді на свою територію для громадян 70 країн світу, у тому числі Російської Федерації. У чому суть нововведень, знають наші журналісти, які в перші дні 2018 року побували на одному з пунктів пропуску. З 1 січня 2018 року на всіх державних українських пунктах пропуску введена додаткова біометрична система контролю. Ми зараз знаходимося на автомобільному пункті пропуску Юнаківка, щоб подивитися, як працює ця система. Прикордонники говорять, систему фіксації біометричного контролю для іноземців та осіб без громадянства презентували в Держприкордонслужбі України 21 грудня, а вже з 1 січня вона запрацювала на всіх пунктах пропуску.
Ця система розгорнута в усіх міжнародних, міждержавних пунктах пропусках, які функціонують в межах Сумської області. Це три залізничних пункти пропуска, пункти контролю, такі як Конотоп, Зернове, Хутір-Михайлівський, а також в міжнародних і міждержавних автомобільних пунктах пропусках. Міждержавних – це Покровка, Рижівка, міжнародних – Велика Писарівка, Юнаківка, Катеринівка та Бачівськ. Тепер процес проходження прикордонного контролю для громадян іноземних держав проходить так. Про змінення законодавства України ви вже знаєте? Знаю. Сьогодні вам потрібно буде тільки залишити свої відпечатки пальців. Ознайомтесь, як правильно потрібно прикладати руку. Так, тепер приложите 4 пальці правої руки, сомкніть і добре прижміть. Большой палец правой руки. Антон Рогозін з міста Кам'янськ-Уральський Свердловської області охоче розповідає про мету візиту. У мене супруга українка. До України їде без жодного страху. Додатковий контроль на Сумщині проходить швидко. За що боятися? Тут же такі ж люди, як везде. На Гоптівці я проходив часа 3. Поки там вся база, поки тут ще смотрю, минути считані. Система фіксації біометричних даних з'єднана із національною системою верифікації та ідентифікації громадян України, іноземців та осіб без громадянства, внесених українським МЗС в оновлений список країн міграційного ризику. Спільним наказом Міністерства закордонних справ України, Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ України затверджено перелік країн, яких віднесено до категорії ризиків. Цей перелік включає 70 країн. Із цих 70 країн до цього переліку входять також країни пострадянського простору. Це такі як Республіка Киргизстан, Республіка Таджикистан та Російська Федерація. Інспектори говорять, з початком збройного конфлікту на Донбасі рух громадян і автівок через українсько-російський кордон значно зменшився, черг немає. Додаткова процедура контролю теж не забере багато часу. Якщо людина перетинає державний кордон в перший раз, необхідно буде відсканувати відбитки пальців. Але якщо людина буде перетинати наступного разу, процедура пришвидшиться, тому що база даних буде вже містити ці відбитки. Автоматично вважаються вже дані паспортного документу, тому час набагато зменшиться. Починаючи з 1 січня 2018 року в пункті пропуска Юнаківка на в'їзд в Україну перетнуло біля 50 громадян Російської Федерації. Жодних проблем щодо внесення в базу даних не виникало. Незадоволення від громадян не надходило. Відповідно до указу президента України, від сканування відбитків пальців на кордоні звільнені керівники держав, особи, що мають дипломатичні паспорти, і ті, хто не досягнув 18 років. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах поліція затримала двох зловмисників, які наживалися на пенсіонерах. На рахунку чоловіків, раніше судимих за наркотики та крадіжки, кілька десятків шахрайств. Вранці один із чоловіків зателефонував літній сумчанці. Назвався начальником поліції і повідомив, що її онук вдарив однокласника. На лікування потерпілому потрібно 5 тисяч доларів. Після озвученої суми слухавку взяв буцімто онук пенсіонерки. Бабушка, дай, пожалуйста, деньги, щоб мені випустили. А тоді він говорить: ну хорошо, прийде зараз участковий і забере у вас деньги. Отримані гроші в доларах шахраї вирішили обміняти на гривні. Частину суми перераховували на карточку спільників. В цей час їх і затримали правоохоронці. За що вас задержали? Ну не просто ж так. Я не знаю. Я стояв. Затриманим 40 та 46 років. Раніше судимі за наркотики, крадіжки та шахрайства. Під час слідчих дій у них вилучили понад 20 тисяч гривень. Мобільні телефони, з яких вони телефонували жертвам, банківські карти та автомобіль. За підрахунками правоохоронців, за рік вони скоїли 15 аналогічних злочинів, за які отримали сотні тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Карного кодексу України «Шахрайство». Зловмисникам може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі.
За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Перший в Україні дитячий клуб дресирувальників відкрили у Сумах. Юний кінолог діятиме під егідою Нацполіції. Поки він налічує 14 членів віком від 7 до 17 років. Та діти разом зі своїми чотирилапими друзями вже обіцяють зібрати комплект нагород на травневому чемпіонаті України серед юних дресирувальників собак. Рам, поздоровайся. Голос, голос. Молодець, хорошо. Плац. От умниця. Штинь. Хорошо. Іди сюди. Обнімашки. Молодець. Рамзесу 1 рік і 7 місяців. Попри юний вік, він досвідчений вихований пес. А його господарка мріє, аби її захоплення собаківництвом згодом стало професією. Мне кажется, дрессировка, кинология – это очень сильно важно, потому что собака, когда она обучена, она не тронет человека, она всегда слушает хозяина. Скорее всего, будущая профессия, потому что я это просто обожаю, и я собираюсь связывать свою жизнь с этим. И в будущем я мечтаю, чтобы у меня был питомник, потому что я очень обожаю немецких овчарок. 5-річний йоркширський тер'єр Мартін – новачок, проте за 2 місяці занять навчився виконувати команди, ламаючи стереотипи про обмежені можливості своєї породи. Я взагалі не думала, що він буде багато команд, знаєте, так як взросла собака, її дуже важко навчити. Але все одно ми знаємося такі звичайні команди – сидіти, лежати, місце рядом. Да. І зайку – це наша фірменна команда. У мене самий в світі грозний пес. Клуб «Юний кінолог» в Сумах перший в Україні. Поки в ньому займається 14 чоловік. Але тут раді бачити всіх маленьких любителів собак, навіть якщо ті не мають улюбленця вдома. Теорія та практичні заняття зі слухняності, трюкової та циркової дресури. Професійні кінологи обіцяють навчити дітей правильно поводитися з тваринами, а чотирилапих – гарних манер. Тут діти вчаться не тільки управляти собакою, вони, прежде всего, воспитують себе. Вони вчаться бути організованими, вони вчаться розуміти собачок, вони вчаться управляти внутрішнім состоянням собаки. А це дуже важливо. Тут саме головне не то, як ти научиш собачку сісти чи лечь, а то, як собака захоче для тебе це зробити. А це немаловажно. Сьогодні юні кінологи отримують посвідчення учасників клубу. Якщо нині для них це просто хобі, для поліцейських собаки є повноцінними напарниками, які разом з людьми стоять на сторожі правопорядку. По-перше, це друг, та саме головне. Ну і, як нам говорять, це наше спецсередство. Норд, зараз дана собака, це слідова собака, вона працює по пошуку преступників, правонарушителів, ну, лиць, які без вести пропали. Собака – это раскрытие преступлений. В первую очередь это и нахождение, и розыск преступников, это и раскрытие преступлений, связанных с наркотиками, раскрытие преступлений, связанных с оружием, взрывчаткой. Под эгидой нас полиции был создан такой клуб «Юный кинолог». Нам действительно важно, это наше будущее, наше подрастающее поколение, которое будет, может быть, будет со временем работать в кинологическом подразделении ВМП Сумской области. Деякі учасники клубу і справді бачать собаківництво професією в майбутньому, а поки вони наполегливо готуються до всеукраїнських змагань юних кінологів, які відбудуться у Сумах в травні. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Малеча сумських машинобудівників проїхалася в новорічному експресі. Не сама, а разом з улюбленими казковими героями. Аби свята запам'яталися, сумське НВО спільно зі своїм палацом культури влаштували для дітей яскраву святкову програму із виставою та подарунками. Шарики, Дід Мороз з бородою. Як тебе звати? Ілля. А скільки тобі років? У кімнаті Діда Мороза – справжній аншлаг, не менш людяною біля нової композиції «Фоє палацу». Юні відвідувачі прагнуть швидше сфотографуватися із новорічним оленем і його другом білим ведмежатком. На дітях яскраві костюми, з-поміж інших вирізняється Леонід, який сьогодні приміряв маску Зоро. Це такий герой, він рятував бідних людей від поганців. Діти готувалися до свята, відтак хизуються знанням віршів. Деякі з творів претендують на статус новорічних гуморесок. Хто?
Хтось зустріне новорік на Багамах, одягнувши від сонця панами. Хтось буде його зустрічати перемогами з партії, а нам доведеться сидіти у аеропорті. Їй дуже цікаво. Вона і вчора ми приходили, ну вчора запізнились, а сьогодні вже з Дідом Морозом плясати будемо. И всем пожелаем удачи. Настроение прекрасное. Пришли во дворец культуры, потому что это дворец моего детства. Я здесь выросла. Елка очень нравится, очень красивая. Это развивает малыши, это эмоции, это впечатление. Ще більше емоцій і вражень від перегляду вистави. Проїхатися новорічним експресом дітей кличуть фіксики. Саме вони допомагатимуть Діду Морозу на шляху здійснення дитячих мрій. Вистава щедро приправлена гумором, і головний герой у ній – не старий забудькуватий дід, а стильний сучасний чолов'яга, що знається на мистецтві. Гарного настрою додають і новорічні танці. Аби у новому році було не лише весело, а й солодко, Снігуренька вручає дітям сумських машинобудівників яскраві пакунки із смаколиками. Адміністрація спільно з Палацом культури в цьому році побудувала новорічний еспрес. А профспілка снабдила цей новорічний еспрес цікавими новорічними подарунками. Вкладаючи гроші в дітей, ми будуємо майбутнє держави, майбутнє нашого підприємства. І прийдеш не рік собаки, нехай буде другом для підприємства і охоронцем. Поспішають висловити побажання і ті, без кого діти сумських машинобудівників вже не уявляють свого дозвілля. Мої маленькі любі сумчани, я уже до вас поспішаю у дорозі з подаруночками, з новорічними святами буду вас вітати, щоб ви завжди вірили у новорічні дива. Нехай у вас ніколи нічого не ламається! Дітки, нехай мир та спокій буде завжди у ваших домівках та у ваших серцях. З Новим роком! Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.